В столиці продовжують оновлювати школи та лікарні. Так, майже 260 мільйонів гривень віднайшли на капремонт освітніх закладів. Додаткові гроші на проведення робіт заклали у програмі соцекономрозвитку міста, зміни до якої напередодні ухвалили депутати Київради. За рахунок цих коштів планують замінити вікна, відремонтувати покрівлі, фасади, харчоблоки, ігрові майданчики. А на капремонт приміщень медичних закладів з бюджету додатково спрямують понад 145 мільйонів. Зокрема, для ремонту фасадів, вхідних груп та заміни вікон. Загалом на програму соціально-економічного розвитку Києва додатково віднайшли понад 1 300 000 000 гривень. В Київраді пообіцяли підприємцям посприяти у зниженні ставки на оренду комунального майна. Про це заявив заступник міського голови, секретар Київради Володимир Прокопів. До нього звернулися представники низки громадських організацій з вимогою переглянути завищені ставки на оренду приміщень комунальної власності, оскільки вважають їх економічно необґрунтованими. Зокрема, у зверненні активістів йдеться, що середня вартість метра квадратного у комунальних приміщеннях дорівнює 400 гривень. Для порівняння, середня вартість в комерційних приміщеннях на ринку оренди столиці складає 250 гривень за квадратний метр. В свою чергу Володимир Прокопів пообіцяв взяти ситуацію під особистий контроль. У нас, на жаль, через регулювання цієї процедури, через постанови Кабінету міністрів, прив'язані орендні ставки до курсу валюти, зростає курс валюти, і ми змушені в ситуації, коли падає економіка, підвищувати підприємцям орендні ставки. А це суперечить здоровому глузду. Тому я хочу сказати, що ми про цю проблему, яку ви піднімаєте, знаємо. Напрацьовуються відповідні проекти рішення. Я анонсую їх швидке прийняття Київською міською радою. Наскільки це можливо згідно процедури. Київ першим готується запровадити європейську систему паркування в Україні. На цьому наголосив заступник голови КМДА Ілля Сагайдак. Два законопроекти, 3584 та 3585, які мають впорядкувати паркувальний простір, автоматизувати систему контролю розумна парковка та нарешті побороти затори в столиці, вже пройшли розгляд у відповідних комітетах у Верховній Раді. Ними передбачається перехід на автоматичну оплату за паркування, а також запровадження можливості заочно штрафувати водіїв за незаконно припарковане авто чи несплату за місце для стоянки. За словами посадовця, усі виручені гроші підуть в бюджет, і за їх рахунок можна буде профінансувати програми побудови нових паркінгів чи розвитку іншої належної інфраструктури. Тільки в випадку, якщо поліцейський зачекав біля авто там 5 годин, поки його немає, потім тільки його побачив, склав протокол, тільки така сьогодні є можливість. А закон, насправді, передбачатиме штрафування так зване заочне. Тобто, якщо ви залишили своє авто і не сплатили за паркування, або ви залишили своє авто в тому місці, де воно не може бути, не може стояти або зупинятись, вам інспектор Київпатрансервіса або поліцейський може одразу виписати вам штраф. Цей законопроект дозволить надати повноваження місцевим органам, місцевим комунальним підприємствам виконувати функції контролю, виключити повністю людський фактор, запровадити сучасні інформаційні технології і сучасні способи оплати, які виключать момент контакту готівки за оплату з паркувальниками, що дозволить повністю в повній мірі обліковувати доходи від сплати за послуги. В столиці відбувся 6-й міжнародний київський півмарафон. До благодійного забігу на 2 кілометри долучився мер столиці Віталій Кличко. Вже на самому старті жартує, за перемогу не змагатиметься. І такі прогнози мера справдилися. Першим дистанцію у 2 кілометри здолав народний депутат Дмитро Білоцерковець. А ранкові ведучі телеканалу «Київ» випробували власні можливості на 10-кілометрівці. Цей забіг був благодійним. На зібрані кошти придбають автономний реаніматор для недоношених дітей у перинатальний центр 7-го пологового. Загалом взяли участь у півмарафоні понад 7 тисяч людей. Благодійність однозначно. Ми, незважаючи на все, ми повинні, якщо ми маємо можливість, ми повинні підтримувати і оказувати допомогу тим, хто потребує цю допомогу. Важко бігти перші 5, тому що не знаєш, де там кінець. А потім якось простіше, але простіше завдяки людям і завдяки підтримці, правда? Як так вийшло? Ви бігли разом і пробігли разом. Хто кому поступався? Ми не поступались, просто ми команда. Ось, надзвичайно класно, це виклик собі, ми його зробили. Емоції, можна сказати, такі.
Мер Києва Віталій Кличко переконаний, що правоохоронці повинні виконувати свої обов'язки та зробити все можливе, щоб кияни мали змогу безперешкодно їздити велосипедними доріжками. Про це він заявив, приїхавшись частиною веломаршруту Європейська площа Троєщина і помітивши перешкоди для двоколісних, зокрема стихійну торгівлю та незаконне паркування. Кличко додав, що столична влада у найближчі кілька років планує облаштувати в Києві 600 кілометрів велодоріжок. А поки ж у столиці знайшли креативний метод боротьби з недобросовісними паркувальниками. Зокрема, на Осокорках для наведення ладу з парковками зеленбудівці встановили оригінальні півсфери. Яскраво забарвлені обмежувальні засоби облаштували і по вулицях Верхній і Нижній Вал. Також такі надпівсфери вже прикрасили парки Куренівський, Мартиросяна та Відрадний, а також сквер Напорика. Загалом, за інформацією Київзеленбуду, до кінця року на території паркового господарства планують встановити 600 обмежувальних надпівсфер, аби попередити заїзд автівок на зелені зони. Такими були новини станом на 9 ранку. Але ж ранок продовжується, і його проведе з вами Настя та Андрій. Тож бажаю вам вдалого дня. Дякуємо тобі, Сашу, що ти завжди нас і наших телеглядачів інформуєш цікавою та актуальною інформацією. Тож чекаємо вже тебе, і глядачі нехай чекають тебе о 13-й з твоїм наступним випуском новин. Так, до зустрічі. А це ранок по-київській. Вже зовсім мало залишилося часу до завершення нашої програми, але тим не менше ми ще встигнемо вам розповісти цікаву, корисну і дуже важливо, що актуальну інформацію. Тож, наостанок нашої програми ми підготували вам мистецьку тему. До нас завітає майстриня Таїсія Возна, яка розповість про унікальність виробів із сировини та навіть навчить нас робити їх. Тож, дочекайтесь і в жодному разі не перемикайте. А ми продовжуємо мандрувати різними країнами світу і відкривати для вас нові та цікаві місця. Сьогодні відвідаємо столицю Мадагаскару – Антананаріву. І це унікальне місце, котре буяє різними видами флори та фауни, які ніде на всій землі більше не зустрічаються. Це пов'язано з тим, що життя на острові не піддавалось впливу подій, що відбувалися на материках. Політичну ж незалежність Мадагаскар отримав, як і багато держав Африки, у 60-х роках минулого століття. І столицею нової держави стало місто тисячі воїнів – Антананаріву. Цікаво, що протягом досить тривалого часу, ще до французької окупації, коли країною правив король, у всьому місті не було кам'яних будівель, крім королівського палацу Рува. На жаль, у 1995 році він згорів і досі повністю не відновлений. Однак мальовничі навіть руїни. До того ж, звідси відкривається прекрасний вид на столицю. Палац цей для себе побудувала перша королева Ранава Луна. І перша, до речі, під час гасіння пожежі в королівському палаці вдалося врятувати досить багато експонатів. Вони представлені на виставці неподалік від двору. Серед місць, які обов'язково варто відвідати – зоопарк Зімба-Заза, в якому зібрані представники унікальної фауни і, звичайно, традиційний малагасійський ринок Зума, котрий дозволить відчути кольори країни і народу. Також серед природних пам'яток Антананаріву слід зазначити дивовижне озеро Ануси. Вода в цій водоймі бузкового кольору, а посередині височіє обеліск, данина пам'яті малагасійцям, загиблим у Першій і Другій світових війнах. У столиці Мадагаскару неодмінно варто відвідати музей археології та музей мистецтва, побачити будівлю Королівського палацу і тунель, побудований французами в 1938 році. Зайти в кафедральний католицький собор обов'язково теж потрібно. Також неодмінно спробуйте і місцеві страви. Любителям морепродуктів до смаку припаде популярний салат ро, основними інгредієнтами якого є великі креветки і овочі. Різноманітність екзотичних фруктів зможе вразити будь-кого. Лічі, екзотична анона, манго, особливі сорти бананів, хурма, гуаява – все це обов'язково варто спробувати. Також, якщо у вас буде нагода, неодмінно завітайте до Антананаріву, а тим часом ми продовжуємо наш ранок по-київськи, не перемикайте. Дійсно, ми продовжуємо цей ранок по-київськи. Попереду дуже багато цікавої і важливої інформації, тож залишайтеся разом з нами, не перемикайте телеканал «Київ». Далі буде ранок по-київськи.